Тяжело. Ну, я то розумію, що важко це все діло. Ну, для гарного кадра. Бери, а я познімаю. Да. От так от, дивіться, яка красота. На фоні Віталі. Опа. От дивіться, яка щука хороша. Всім привіт. Вибралися ми сьогодні з Віталією на рибалку. Привіт, ребят. От, будемо пробувати ловити на річці хижака. І так, у нас тут, як бачите, спартанські умови. Ми в кустах сидимо, але ж все ж таки ловимо. І так, що ми сьогодні з Віталією будемо робити? Дивіться, це моя савада. О, тестом 8,28. От, з ростом 3 метра, катушечка Fortran 3000, жилка 0,8 UGK. На річку я 0,8 використовую. Ось вона лежить. То мій силікон різний. Ну, а у Віталі сьогодні ще й покльовочка є? Нема? Ні. Нема. У Віталі також Азура, Савада, але тестом... 5,20. 5,20? Да. А зріст? 6,20. 6,20, а зріст? 2,85. 2,85, катушечка 4000. Exist. А, Exist. Чо Exist? Не Exist хочеться. Exceller. Exceller, о. І шнурочок UGK. 0,6. 0,6? Да. У-у-у. Тому, друзі, будемо пробувати зараз щось та й упіймати. Тому поїхали. Гайлала. Якщо бере, то дай. Це може сам'яка бути. Але дивися, бо там кусти у тебе скоро. Бореться крепко? Ні, піднімається, не дуже. А гепнуло, так? Да? Ага, а пацачку візьмеш? Ні, я можу сам, не його головне. А я тобі казав, що пацан. Скажи хорошо, що пацак взяв. Да. Яму шарує, так? Да? Ну, мені кажется, це саміна. І колір в тебе підходящий був. Да, сом. Ну, такий невеликий відносно. Ну, більше, мабуть, чим ти туди упіймав. Да. Щука, прикинь, я думав сом, я думав... Ух, красота! Конечно! Давай, родная. Блин. У нас то этот водорослю зацепилась. Не йде? Ні, не йде. Застряли, він не відходить. Та він то херня, щоб він, головне, нікуди не втік. Ні, ну знаєш, йшов в трави чи хоча.
О, отпусти. Ой-ой-ой. Все, есть. Доночка, доночка, доночка. Я вас вітаю. А ти не хотів. Цензура. Цензура. Молчу. Я свій рекорд побив. Це кіл на 5, блін. Тихо. Я не хороший. Я б на твоєму місці трошки далі, вони зараз почне стрибати. Фу, от це удар! А тут вибиває наш друг? Ні, отут хватає, от. Оце саме м'яке в неї місце, да, оце воно, отак, оп. Воно, бачиш, без усилій. То ж саме пробиваєш. А, ну ти трошки не туди, от, от це м'ягеньке, от, бачиш, біленьке таке от виступає, от це, да. О! О боже, аж кукан зігнувся. На всі. Та на всі не залазе. Так, Аде? Да. Ото махіна. Оце доночка, це настояща доночка. Це лежить доночка, друзі. Віталя всадив в доночку, а казав, мені вже тут не нравиться, не нравиться. Жарко, водорослі куча. Вон ще один кукан спустився. Красота. Клас. В машині повинні бути. Веса треба буде звісити. У мене з собою веса є. Да? Да. Давай закинем. Давай. Стыд та позор, 5. 2700. 800? 2700. 2700? 2700. Неплохо. 9-10. Нормально. Пойдет. То давно не бачили. Опа. Я понял, я думал зацеп. Виталя. Ооо. Не смикається особа. Не смикається? Взагалі просто ходить. Ого. Я радий, що я 0,8 поставив. Ого. Ой. Що, опять щука? Не знаю. Ні. Що, лящара? Лящар. Бур'яном. А? От так от. Дивіться, друзі. Красота. Розповідаю. Значить, риба чесно впіймана. Чому? Тому що я її... Ага. Коротше, в мене сіла батарея на GoPro. Якраз саме підходящий момент. Ось я ловлю на таку штуку. От. Судака. І клюють вони от такі лящі. От такі лящаки клюю. Ну, правда, не в рот, но за спину. Но зато на силикон. Тому, друзі, ловимо далі. Гайлала. Надо было тебя запечатлеть, что ты был. Сука! GoPro снимай видео. Блин, я оборвався. А Віталя знову рибу ловить. Віталя, та ти її на храпу можеш підняти. Так, якщо так шпулю відпускати в корні, то воно то да. А це треба затягувати. Затягувати? Звісно. Або повну слабинку, або на храп. Тільки на храп? Ні, ну це з натягнутою шпулею, звісно.
Ну, короче, я вас оставляю в одиночестве с этой проблемой. Буду сидеть вязаться. Да. Темный фиолет, блять, работает. Ну так головы, блядь. Конечно. За сегодня це у мене самий великий улов. І обірвався. Втягнувся класно. Да. Ух. Шість жаби. І я сподіваюся, що моя десь приманка, мабуть, втекла. Ну, своєї приманки я не побачив. Ну, зато бичок бачу. Ти вогняну морковку йдеш? Так. Да. Ух ти, а що це? Деталя, давай містами мінятися. Або щука хороша. Або судак хороший. Бо поняв, раз через раз трепихнеться. О, судак. Судак. Хорош. Батенька. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Хорош. Где же эта морковка? Це, друзі, як вона називається, рачок Хахаєва в золоті подарив мені ахеренного судака. О, красота, от така махіна. Так ти подивися на його, этот. Красавчик. Він там не один, Віталя, він там не один. У мене є ще такі рачки, бери і кидай. О, оце, так ти подивися, який він чорний. Ми, ж, ми там ловили завжди. Ми там завжди ловили світлі. А це чорний прям, ух. А взяв він у мене саме ось на таку штуку. От я чогось, я Віталі сказав, що я візьму, поставлю його. Так, ні, або собираємося і їдемо. От оказалось, що результат є. О. І гачок я просрав. І, можливо, судака варту гак. От такий рачок. Хахаєва, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, він мені подарував гарного судака. І в мене, кстати, карабін розігнувся. А то увалив. Увалив, та я тобі кажу, увалив так крепко. Фух, вообще шикардос. А, да, круто. Ось ця процедура, Віталя бере її, мого судака собі на кукан цепляє. Я його попросив, щоб він поцепив. О, гарна махина. Ну, це такий десь кілограма півтора, да? Угу. Угу. А, да, оце, от це воно. Фух. От для чого потрібна савада. От цією палкою особо не напрягаєшся. Звісно, вона трошечки зігнулася, але все ж таки. Ні, ні, не уходи, не уходи. Ти його через бур'ян протягнув. Дивіться, друзі, ось наш сьогоднішній улов. Це мій судак, самий останній, щука Віталіна і мій лящ. О, ну, в принципі, непогано так-то відловилися. Давайте покажемо вам трошки всю іншу ситуацію на другому фоні. Віталя, можеш взяти, будь ласка? Тяжело. Ну, я то розумію, що важко це все діло. Ну, для гарного кадра. Бери, а я познімаю. Да, от так от, дивіться, яка красота. На фоні Віталі. Опа. От дивіться, яка щука хороша. Який лящ, який судак. Ух, красота. Ну, в принципі, я вважаю, що Віталя, ми сьогодні непогано з тобою відловилися. Так, отлично. Вообще, красота. Работа просто. На вечір єсть. Да, буде чим зайнятися чисто тепер. Нормально.
Ну що ж, друзі, закінчили ми з Віталієм свою сесію. Не тому, що риба перестала клювати, а тому, що нас з'їдає мошка. Тут було таке сонце пелюще, ми є, ну, з горем пополам вистояли це все діло. О, ну, при цьому клювали у нас щуки, лящі, а от на вечір, коли сонце заховалося, судаки почали клювати. Ну, в принципі, було б непогано, якби не мошка. Якби оце вони нас би не їли, ми б ще залишилися кидати. Ну, думаємо, ладно, залишимо це все діло на пожит. Треба щось одягнути, тому що ну, з'їдять, взагалі, ужас просто такий, а не мошкараться. Тому, друзі, значить, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. З вами був сьогодні рибак Максим і Віталя. Просто Віталя, не рибак. Так, просто Віталя. Так що ставимо пальці вверх. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.